Олена Дьоміна – вчитель географії та біології. У школі створила унікальний куточок живої природи. Доброго ранку вам, пані Олено. Я так розумію, прокидатися раненько – це для вас вже не проблема. Бо поки всіх, мабуть, перегодуєте, так? Вже ж потрібно встигнути до роботи. Да, і на так. роботі, так? І на роботі, так. Розкажіть трошки про свій оцей дивовижний куточок. Якщо можна, Оленочка, я хотіла б почати з того, що я хочу привітати всіх своїх колег з Днем вчителя. Побажати всім здоров'я, бо у нас така важка праця, то здоров'я нам дуже потрібно. Хочу побажати їм, щоб вони були завжди в натхненні. Вони взагалі такі творчі люди, вчителі, але їм це натхнення і творчість завжди допомагають в житті. Я їх ще раз вітаю зі святом, бажаю їм найміцнішого здоров'я і дуже-дуже благодарних учнів. А тепер до куточка. Хто вас надихнув і що це за куточок такий? Тому що ж глядачі не знають ще. Це було так. Це було давно, десь 5-7 років тому назад. Прийшла дитина в школу і принесла хвору тваринку. І взагалі тваринка була не дуже хвора, просто її не було куди діти. Мама сказала, винось, заважає дома. Отаким чином появилася дитяча зоогалерея, до якої додалися величезна кількість тварин, які приносилися з дому дітьми, які стали брошенками. Але діти їх тут пригріли, пригодували. Ми побудували для них цілий такий будинки, різноманітні тераріуми. І всі вони стали жити в одному куточку. Наразі скільки у вас всього тварин? Ой, було дуже багато, але цей цикл трошки зараз зменшуємо, тому що пухнастиків вже, нема куди дівати, і пухнастиків стало на менше набагато. І ми зараз продовжуємо свою ідею, передаємо дитячому степоському інтернатові, тому що ця ідея не зникла, бо це дуже цікаво. Якщо ви колись прийдете до нас в гості, то ви побачите, як діти від цього отримують величезне задоволення. А ми зможемо трошки подивитися, але трішечки згодом. Хотіла запитати, скільки ви вже взагалі працюєте вчителем? Ой, дуже довго. Ну, напевно, років з 30. То вже знаєте точно особливості цієї професії. Що так. таке? Що таке вчителі, тим паче в нашій новій школі? В українській новій школі, ну, це дуже творчий, це дуже креативний вчитель. Це вчитель, який прийшов сюди за призванням. Тобто це та людина, яка точно знає, що це її. Та, яка любить дітей, ну, напевно, та, яка ніяким чином не уявляє себе в іншій роботі. Це хобі. Це робота і хобі важка. Робота, але це хобі, я так вважаю. Тому що тут в цій професії залишаються тільки ті люди, яким це в задоволення. Як би важко це не було. Адже ж зранку встати, цілий день уроки провести, а потім ще є багато, мабуть, звичайно. Сам поки навчися чогось, щось нового потрібно дітям передати, постійні пошуки, постійне навчання. З вечора учень, зранку знов ученик, да? Викладач, пробачте. Таким чином, ну, постійно самовдосконалення, постійне навчання, курси перепідготовки. Ну, підготовка до уроків на сьогоднішній день – це не ті діти, які були раніше. Це ті діти, які можуть залізти в Google і тут же знайти якусь відповідь. Тому і вчитель повинен бути креативним, пристосовуватися, використовувати всі нові методи, використовувати всі ці хештеги. Ну, все, що використовують діти, всі, чим вони користуються – тим повинен вчити, вміти користуватися вчитель. От ми і вчимося все життя. Ви кажете, що ви от звичайний вчитель. Я коли вам зателефонувала, ви одразу, та я звичайний вчитель, та що ж про мене розказувати такого ще так довго. А от ваші діти кажуть, що ви незвичайний вчитель. Як вважаєте, чому? Ну, не знаю. Напевно, їх дуже люблю. Ну, так виходить просто, напевно. Такий легкий контакт завжди з ним знаходити. Буває інколи треба побурчати, бо, ну, буває так, поведінка не завжди буває, вони так не завжди реагують правильно. А тоді згодом все одно знаходимо загальну мову, все одно знаходимо розуміння якесь і знаходимо компроміс, тому що саме головне в житті – знайти компроміс. Будь-який момент. Розкажіть, можливо, якусь цікаву ситуацію. От як до вас потрапила та чи інша тваринка? Ой, у нас була дуже цікава ситуація, коли зрання приходу, ми в класі, в школі сортуємо сміття. Приходю, біля порога стоїть величезна торба з макулатурою. Я її відкриваю, а там не тільки макулатура, а ще маленька пташечка. Була така ситуація. Добре, а ще я знаю, що вам якось тваринки за кордону навіть передавали. О, да, це була така ситуація, як коли тваринка їхала, це їхала тваринка, яка
їхала з Польщі, нам віддавали її разом з тераріумом, тому що там вони дралися, дуже билися. Були два самця, і вони дуже билися. Це була бородата агама, і вона їхала через таможню. Так що їхала, коли спитали, хто це їде. Я думаю, що не дуже таможенники були раді, тому що бачили таке щастя. Але все одно, тваринки, це ж таке, це ж завжди посмішка, завжди приємно. Так, діти від цього дуже велике задоволення отримають. Не всі можуть тримати дома, не всі батьки згодні тримати це дома, тому де цим бавитися? Це їх відповідальність, мабуть, вже маленькій дитині такої не дасть. Так. А скажіть, будь ласка, а які тваринки найбільше подобаються? Тому що от коли ми завітали, пухнастики це найулюбленіші тварини. Ну, по-перше, вони у них на обличчі більш такий інтелект написаний, да? Ну я сміюсь, звичайно. Ні, просто вони такі більш компактні, їх можна в руках потримати. А от ящірку, змію вже, за хто боїться, екзотичні, павуків. У вас багато павуків, я так бачили, бачили багато павуків, але не всі можуть такі велетенські. Всі бояться, але деякі діти навпаки проявляють таке бажання, навпаки, ну, може, екстрім якийсь для них це, може, вони собі так само реалізують себе, може, так собі підносять себе трошки таким чином. А що батьки кажуть з приводу того, що от діти можуть потримати оцього павука, малесеньку мишку? Ну, це таке, я думаю, що батьки розуміють, що це додаткове виховання своїм таким чином, іншому я сказати не можу. Дехто реагує, звичайно, по-різному, але ми нікому не нав'язуємо свою ідею. Тільки той, хто за власним бажанням цього хоче. Ну що ж, у нас вже готовий відеосюжет. Так, давайте подивимося, адже краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Тож давайте подивимося. Миколаївській гімназії я працюю вже 8-й рік. Я є випускницею цієї гімназії, саме це випуск 2006 року. Це були настільки прекрасні уроки, емоційні, креативні, творчі, де ми, починаючи з 5-го класу, пізнавали природу, явище природи, знайомилися із фауною та флорою саме нашого навколишнього середовища. Мені завжди було цікаво, звідки вона черпає цю життєву енергію і оптимізм у своєму житті. Майя була перша. Саме Олена Володимирівна є керівником гуртка «Зоологічна галерея», де вона впродовж кількох років своєї роботи створила цей живий куточок. Діти можуть пізнавати не лише зі сторінок підручників, а й доглядаючи за цими тваринами у свій вільний позакласний час. І якщо порівняти мою життєву стежину, то я можу завдячувати багатьом вчителям і саме Олені Володимирівні за те, що вона є наставником в моєму житті. І вже сьогодні я є заступником директора з виховної роботи, тому що, можливо, вкраплення всіх вчителів і Олени Володимирівни і внесли той вагомий такий вклад в мою успішну кар'єру. Усім вчителям бажаю здоров'я, щастя, творчого натхнення, реалізації усіх креативних ідей. Ну що ж, пані Олено, у нас, як бачите, є вже питання. Звідки ж ви все це черпаєте? Боже, сама дивуюся. Ну, якось вона так виходить. Але, напевно, я дуже люблю свою роботу. Ну, напевно, я все життя хотіла бути тому вчителем. Але, коли була маленькою, дуже хотіла бути актрисою оперети. Не здалося. З голосом були проблеми, не змогла співати. Але, здається, що це артист. Вчитель – це також артист. Це завжди це публіка, завжди артист. Виходиш, нервуєш, завжди правильно сказати. Так? Напевно, натхнення з того, що я дуже навіть все цікавіше, це... цікавіше, мабуть, так? Напевно, цікавіше, тому що питання бувають, в залі питання не задають, а в класі бувають таке зададуть питання, що стоїш і думаєш, боже, де ж воно взяло таке питання, це дитиночко маленьке. Ну, от таким чином, ну, мені здається, що натхнення йде зсередини. Мені здається, що і діти мої, власні діти, і шкільні діти. І коли ти бачиш, що вони досягають таких висот, то хочеться їм допомагати. І хочеться, щоб нові діти ставали так само більш кращими, досягали своєї мети, своєї цілі в житті. Тому якось здається, що, напевно, це все разом, комплекс такий. Ну, натхнення тільки звідти, від них, від дітей.
Вчителі – це такі дивовижні люди, так? Здається, да. Повинні і все встигнути, і все знати, і навіть більше, чим Google і інтернет, будь-який інтернет. Тут точно, отут вже точно. А якщо попадається якесь таке запитання, на яке ви не знаєте відповіді, що ж ви тоді робите? Кажу чесно, я не готова відповісти. Пробач, дитино. Ви не вигадуєте? Ні. А що ж вигадувати, якщо скажеш неправду? А тоді дитина опозорить тебе перед вселюдно, розумієте? Скаже, я знайшов відповідь, а що ж це ви мені відповіли? Це ж не те. Тому кажу, ні, пробач, я не готова відповідати. Завтра я буду тобі готова відповідати, а сьогодні я не можу тобі дати відповіді на це питання. А чого б це? Це не соромно не знати. Не може бути такого, що людина знає все. Чи є у вас якісь, можливо, так, побажання, можливо, якась порада для тих вчителів, які лише розпочинають свій творчий шлях, в тому числі вчителі біології, вчителі географії, безпосередньо ваших предметів? Ну, безпосередньо предметів взагалі для молодих вчителів саме головне – терпіння. Воно найважливіше, тому що коли приходять молоді, вони дуже починають активно працювати, хочуть в цей процес війти, але їм дуже важко, їм дуже важко. Вони самі молоді, їм треба свої особисті плани якісь реалізовувати, діти маленькі і так далі. Час. Треба почекати і треба постійно вдосконалюватися, поступово, але ніколи не можна зупинятися, ніколи треба постійно самовдосконалюватися. Молодим вчителям тільки це. Ну і саме головне, напевно, любити свою професію. Ну і, мабуть, людей на своєму творчому шляху, які будуть допомагати реалізувати. Тому що звичайно, одне діло щось вигадати, а інше його Оленечко, ви абсолютно правильно. Да, повинні бути люди, які були б прикладом для них і які б могли б стати для них життєвим орієнтиром таким, щоб вони могли на них орієнтуватися. Думаю, що так. Дякую, що ви сьогодні завітали до нас в нашій студії. Мені приємно було з вами поспілкуватися і сподіваюся, що ви також будете прикладом для всіх своїх учнів, адже я знаю, що у вас вже не перший випуск, і ви знову берете учнів, і все, знову і життя завжди вирує, продовжується, і ще раз дуже вам дуже дякую. Я вам дуже дякую. На все добре, і ще раз з Днем вчителя, наших шановних вчителів.